В ефірі «Вісті ТТБ». Вітаю вас. Зараз коротко про головні новини цього дня. У Тернополі планують впровадження системи моніторингу ефективності в державних установах. На Тернопільщині майже кожних 15 годин трапляється автопригода з потерпілими. У жовтні українці купили валюти більше, ніж продали, майже на 2,5 мільйона доларів. Тернополяни написали петицію, у якій виступають проти розміщення пересувних цирків, зоопарків, звіринців та виставок із тваринами. У Тернополі з'явиться IT-музей, у якому планують представити стару техніку. Онкохворі Тернопільщини залишилися без життєво необхідного лікарського апарату. Єдиний в області клітинний сепаратор, який забезпечував хворий тромбоцитами, вийшов із ладу ще півроку тому. Чому досі не закупили нового обладнання, дізнавалася Богдана Сарабун. При народженні 11-місячній Лізі діагностували гемангіому. Через це у крові дівчинки постійно знижується рівень тромбоцитів. Аби їх відновити, потрібне переливання тромбоконцентрату. Зараз у крові рівень тромбоцитів становить 109 тисяч. Його підтримують спеціальними препаратами. Проте, кажуть лікарі, у будь-який момент показник може знизитися, а без сепаратора відновлення тромбоцитів неможливе. І дитині раз на якийсь час потрібне переливання тромбоцитів. Ну, в Тернополі, як ви вже знаєте, проблеми з цим. Переливали два рази, але коли нам треба було наступний раз, то не було де, то їздили в Хмельницький. Як самі розумієте, незручно, час. Область взагалі лишилася без такого важливого якогось апарату, який необхідний. В інших областях по два, а в нас один і то поломаний. У дочки Людмили лейкемія. Діагностували хворобу, коли дівчинці був рік і 8 місяців. Протягом 3 місяців мати разом з Діаною лікуються у стаціонарі в міській дитячій лікарні. Постійно після хіміотерапії у дочки падає рівень тромбоцитів. Оскільки сепаратора зараз на Тернопільщині немає, вони змушені їздити у Хмельницьку область, де є необхідне обладнання. За 3 місяці ми вже їздили 4 рази. Це ще ускладнює те, що треба, щоб спеціальна перевозка була тромбоконцентрату, тому що якщо неправильно перевозити, воно ефекту не дасть. А це є кошти, і наша дитина вона не може чекати на це, не може чекати довго. В неї впали до 20 одиниць, а це дуже мала норма. Це треба дуже вважати, щоб вона ніде не вдарилася, тому що можуть бути дуже страшні наслідки. Завідувач гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні розповідає, намагаються отримати від влади новий апарат ще з травня. Адже в їхньому відділенні на лікуванні перебуває 28 дітей. 12 з них проходять протокольну хіміотерапію. Відсутність сепаратора може призвести до летальних наслідків. Тромбоцити відповідають за згортальну систему крові. В них можуть бути крововиливи, кровотечі, які можуть бути часом несумісні з життям. Це є дуже важливо і вкрай необхідно. Ми зверталися в обласне управління охорони здоров'я з неодноразовими листами про те, що нашим пацієнтам ця апаратура необхідна і то терміново. Старий сепаратор ремонту не підлягає. В обласній станції переливання крові кажуть, аби купити нове обладнання, потрібно 2 мільйони гривень. Виготовляють такі сепаратори у Сполучених Штатах Америки. Аналогів немає навіть в Європі. Розрахований він на 1000 процедур, тобто працюватиме більше 3 років. Він відпрацював свій час. Зараз таких апаратів на Україні не завозиться. Тої фірми, яка працює, розхідні матеріали не завозяться. І тому апарат не працює, і ми не можемо виготовляти компоненти, такі як дуже потрібні. Ми оголосили конкурс електронної закупівлі 2 дні тому. Вартість апарата обладнання коштує 2 мільйони. Це є бренд Сполучених Штатів Америки. І розхідні всі матеріали теж їхні. Вони всі сприяють тому, аби були додані ті гроші, тому що якщо оголоситься конкурс, хтось виграє, треба платити гроші, проплачувати, отримати апарат і починати продовжувати ту всю роботу, яку ми робили раніше. В управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації кажуть, 1 мільйон гривень на закупівлю препарату вже виділили. Про співфінансування домовлятимуться також з міською радою. У прес-службі Тернопільської міської ради кажуть, гроші на апарат швидше за все не виділять, адже медична допомога 3-го рівня – це обов'язок обласної ради та держадміністрації. Місто ж надає медичну допомогу лише 1-го та 2-го рівня. В обласній станції переливання крові все ж сподіваються, що найближчим часом кошти таки знайдуть. Вірять в це і маленькі пацієнти та їхні батьки. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.
На Тернопільщині майже кожних 15 годин трапляється автопригода з потерпілими. Майже через кожних 117 годин гине людина. Такі дані оприлюднили у Головному управлінні Національної поліції в області. Так, від початку року на дорогах області зареєстрували 506 аварій. Внаслідок ДТП загинуло 64 людини, 575 отримали травми. Найчастіше летальні випадки були в результаті зіткнень автомобілів та через наїзди на пішоходів. Лише за останню добу в нашій області сталося більше 10 дорожньо-транспортних пригод, з них 7 ДТП, у яких потерпіли люди. Зокрема, двоє людей загинуло на цих дорожньо-транспортних пригодах і 9 людей отримали різного роду травми. Хочеться ще раз звернутися до водіїв, до пішоходів, особливо у цей час, коли рано смеркає, коли вологість, коли падає дощ, коли є мряка, коли є туман, бути максимально обережними. Зменшити швидкість, їздити помаліше, навіть якщо ви впевнені в тому, що це є зараз пряма дорога і нікого на ній немає. Раптово може появитися чи пішохід, чи якась інша перешкода, що може спричинити до дорожньо-транспортної пригоди. Працівники поліції закликають і також представників агрохолдингів, інших сільськогосподарських підприємств поважати водіїв, поважати дорогу. В першу чергу, і коли ви возите ви чебуряк чи іншу сільськогосподарську техніку, значить поставити відповідні умивачі, аби помити колеса перед тим, як вони виїжджають на центральну дорогу, щоб не допускати забруднення цих доріг, які згодом приводять до дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні по всій Україні відбулась мирна попереджувальна акція протидії власників авто та представників автоєвросили. До неї долучились і тернопільські активісти, які провели мирний мітинг під стінами Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області. Водії та активісти вимагали припинити переслідувати власників авто на єврономерах, не фабрикувати судові справи проти водіїв і захищати права громадян України, а саме підтримувати законопроекти, спрямовані на прозорість і доступне розмитнення транспортних засобів. Ми сьогодні зібралися через те, що недавно в Києві був якісь спільні рейди між митною службою і поліцією, які почали робити охоту на так звані євробляхи. Ми добиваємося для того, щоб скасували Євро-5 і зменшили розмитнення на всі автомобілі, тому що повинна бути альтернатива. Якщо ми вже рвемося до, ми йдемо до Євро, відкрили єврокордони, чому рівняємося ми до Росії? Тому що така несправедливість залишилась тільки в Росії і в нас по автомобілях. Ми за вільне розмитнення, за дешеве, не таке, як в нас зараз є, тому що ми вважаємо, що це дорого. Тобто не кожен українець собі може дозволити розмитнювати автомобілі такими ставками, як зараз є. Ми хочемо розмитнювати так, як в Європі. Представники Головного управління ДФС в Тернопільській області до мітингувальників не вийшли. Однак на офіційній сторінці у Фейсбуці повідомляють, цитую, «Усі вимоги, які висувають представники громадських організацій щодо розмитнення транспортних засобів з іноземною реєстрацією, потребують законодавчого врегулювання. Оскільки ДФС позбавлено законотворчої функції, усі пропозиції та вимоги необхідно адресувати до Міністерства фінансів України, народних депутатів та відповідних комітетів Верховної Ради, які займаються законотворчою діяльністю. У разі ухвалення відповідного рішення ДФС виконуватиме його на законних підставах». Кінець цитати. У Тернополі провели семінар щодо впровадження системи моніторингу енергоефективності в державних установах, яка передбачена постановою Кабінету міністрів. Система дозволить практично досягти скорочення споживання енергоносіїв. Вона передбачає не лише заходи, які сприятимуть економії, а й створення посади енергоменеджера у кожній установі. Участь у семінарі взяли керівники держустанов Тернопільщини, працівники облдержадміністрації, а також Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження. України. Представники влади Тернополя та Держенергоефективності підписали меморандум про співпрацю. В області вже енергоменеджментом займається місто Тернопіль. В області також місто Чортків більше року працює в цій системі. І ми бачимо, що це приносить свої результати. При моніторингу споживання енергоносіїв щоденному, що передбачає система енергетичного менеджменту, можна зекономити до 20% енергоносіїв.
а це 20% це суттєво впливає на економію бюджетних коштів. Керівник бюджетної установи не розуміє, яким чином це економити, а при моніторингу він буде бачити, де треба скоротити витрати на освітлення, де треба скоротити витрати на воду. Держенергоефективності зараз займається створенням бази будівель центральних органів виконавчої влади. Нарешті ми будемо створювати дата-центр, в якому будуть знаходитися сервери, будемо розробляти програмний продукт по моніторингу і будемо розповсюджувати по регіонах на безоплатній основі цей програмний продукт для того, щоб ті області, в яких немає вже зараз систем моніторингу, могли би застосовувати в своїй роботі. По цьому закону про енергетичну ефективність будівель до вас повинен буде прийти атестований енергоаудитор, і він повинен буде вам надати сертифікат енергетичної відповідності від А до Ж, в якому класі знаходиться будівля, і повинен буде в цьому сертифікаті навести вам, які заходи потрібно з цією будівлею перетворювати на життя. У жовтні українці купили валюти більше, ніж продали, майже на 2,5 мільйони доларів, повідомляють на сайті Національного банку України. Востаннє купівля валюти перевищувала продаж у 2015 році. На Тернопільщині ж ситуація залишається стабільною. Люди, навпаки, продають банкам іноземні банкноти значно частіше, аніж купують. Думки тернополян про те, вигідніше зараз купувати чи продавати валюту, різняться. Одні кажуть, що намагаються купувати долари, бо передчувають, курс зросте. Інші ж навпаки продають, тому що зберігати валюту немає змоги, не вистачає коштів на життя. Я думаю, що купують, тому що долар скаче, якби всі гривні нестабільна, і всі хочуть заощаджувати в стабільній валюті. Нестабільність і підняття деяких соціальних виплат. І люди наші дуже ощадні, я вважаю, що на ту нестабільність і непередбачуваність в прийдешньому люди купують і бачать, як вона хитається. 26,9, 26,8, 6, 27,05, і тому, напевно, купляють. Хай мало, але купляють. Тернопіль – місто заробітчан. Люди виїжджають і дають дітям. Діти беруть і міняють. В одному із тернопільських банків кажуть, ситуація з купівлею продажем іноземної валюти в області уже кілька років залишається стабільною. 80% валютних операцій – продаж, лише 20% – купівля. Причину такої ситуації банкіри вбачають у тому, що багато краян працює за кордоном. Зароблені ж кошти пересилають рідним, які відповідно обмінюють валюту на гривні. В нашому банку за останній час не було значних змін у співвідношенні купівлі і продажу валюти. Залишається десь на одному і тому самому рівні. Це співвідношення 80% до 20%. Тобто 80% наших клієнтів, які здійснюють валютообмінні операції, продають валюту в банк, а 20% лише купує. Ну, думаю, така ситуація викликана тим, що наша область рахується областю заробітчан. Практично в кожній сім'ї є хтось за кордоном. Люди отримують перекази у валюті і відповідно їх потім обмінюють на гривні. Купівлі валюти в нашому банку останнім часом немає великого ажіотажу. Не для запису банкіри зауважують, що купують валюту тернополяни активніше на чорному ринку, адже в банку мусять сплатити податок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Продовжуємо. Тернополяни проти розміщення пересувних цирків, зоопарків, звіринців та виставок із тваринами. Відповідна петиція з'явилася на сайті міської ради. У тексті активісти наголошують, хочуть заборонити експлуатацію тварин, бо вбачають у цьому жорстоке поводження. Зазначу, ще з квітня 2015 року в закон України про захист тварин від жорстокого поводження внесли зміни, якими забороняється використовувати тварин у пересувних цирках. Чому саме зараз тернополяни вирішили подати петицію, з'ясовувала Марта Журавель. Цими днями у Тернополі перебуває пересувний цирк Кобзов, у розважальній програмі якого виступи диких тварин, зокрема бізонів, верблюдів, зебр та кенгуру. На підставі скарги громадян про можливе порушення співробітниками пересувного цирку поводження з тваринами, працівники Держекоінспекції прийшли на перевірку. Однак циркачі в категоричній формі відмовили інспекторам. Ми йшли проводити законну перевірку у відповідності до закону про основні засади здійснення державного контролю. Ми маємо ці повноваження прописані в законодавстві, ми маємо ці повноваження прописані в положенні про державну екологічну інспекцію, ми маємо ці повноваження у відповідності до
закону про охорону навколишнього природного середовища і мали здійснити ці повноваження. Це була позапланова перевірка по конкретному факту. Вони не мали права нас не допустити. За те, що вони не допустили, вони були притягнуті до адміністративної відповідальності. Працівник цирку, який відмовився нам називати своє прізвище і посаду, Денис пояснює відмову тим, що Держекоінспекція не мала відповідних документів на здійснення перевірки. Вони прийшли з перевіркою на даний момент, на який були порушення. В першу чергу направлення у них було, але у них не було составу комісії. Хто входить в состав комісії? Просто прийшли два чоловіка, які показали документи, і ми хочемо перевірити. Все. За три дні до цього у них був свободний доступ, вони спокійно заходили, у мене є навіть фото-відеозйомка, де вони фотографували тварин, тобто у них був свободний доступ. Ті самі люди були, які прийшли через три дні. Чоловік стверджує, що усім тваринам, які перебувають у цирку, забезпечують гідні умови утримання. А те, що наразі використання тварин саме у пересувних цирках є поза законом, не визнає. Я знаю, єдине, що цей закон якби в кавичках прийнятий, але офіційно він не вступив в дію. Чому? Тому що його не виложили в групу. Ну, не в групу, в інтернет, на сайт, да, офіційно. Ми не використовуємо ніяких пльоток, ніяких ремней, ніяких ошейників, нічого, у нас цього немає. Тому у нас завжди відкритий доступ до тваринам. Адвокат Тетяна Семо стоїть на стороні захисту тварин. Каже, що закон, який забороняє пересувні цирки, діє і поширюється на всіх громадян України. В квітні 2015 року внесені зміни в відповідну статтю закону України про захист тварин від жорстокого поводження, згідно якого заборонено діяльність і використання тварин, верніше, заборонено використання тварин в пересувних звіринцях, виставках, та відповідно цирки підлягають під це визначення. Ми поцікавилися, чому, попри заборону законом, у Тернопільській міськраді все ж видають дозволи на розміщення пересувних цирків із тваринами. Наразі отримати пояснення нам не вдалось. Однак голова прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич пообіцяла дати офіційну відповідь у понеділок. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Прийняття рішення про переїзд, переміщення і пристосування до життя в новому середовищі. Пройти шлях внутрішньопереміщеної особи і відчути труднощі, з якими доводиться зіштовхуватись переселенцям, мали змогу усі охочі на презентації соціальної гри «Переселенська блуканина» у Тернополі. Детальніше у сюжеті. За допомогою грального кубика та фішок учасники мають пройти ігрове поле, дотримуючись інструкції. Особливість переселенської блуканини – сценарій. Його розробили в рамках програми радник з питань внутрішньопереміщених осіб на основі розповідей переселенців, які не з чуток знають, як розпочинати життя заново і відстоювати свої права в чужих містах. Яна Шкуратова, координатор кол-центру для внутрішньопереміщених осіб на Тернопільщині, переїхала жити до нашого обласного центру з Луганська, коли на сході України розпочалися бойові дії. Жінка каже, потрібно подолати непростий шлях, щоб знайти своє місце у суспільстві. В грі враховані усі складнощі, з якими зіштовхувалися внутрішньопереселені особи. Дуже продумано, прораховано, все прописано так, як воно і було. З самого початку і до самого кінця ми починали з того, що Україна офіційно не евакуйовувала населення з-під обстрілів, від війни фактично, хоч вона і не оголошена. Я просто поставила сумку і так згрібала речі за 5 хвилин, все життя зібрала в одну сумку. І ми поїхали світ за очі, і ми виїжджали полями, часом замінованими. Ми не знали, де заміноване, де не заміноване, як там в грі є. Сценарій передбачає 76 змодельованих ситуацій, які описують життя внутрішньопереселених осіб. На Тернопільщині проживає більше 2000 людей, які змушені були покинути свої домівки, тікаючи з тимчасово окупованих територій. За допомогою даної гри ми хочемо донести до місцевої громади ідею того, що на шляху переселенців до нового життя, до інтеграції, до нового життя, вони стикаються з великою кількістю бюрократичних запитань, вони стикаються з великою кількістю інших проблем, про які місцеві жителі можуть навіть і не знати. Основна ідея – це донесення антидискримінаційного настрою, це донесення стирання якихось стереотипів. Дана гра націлена на представників місцевої громади та на представників урядових організацій, неурядових організацій, які співпрацюють з внутрішньопереміщеними особами. У грі є таке правило, що в будь-який момент ви можете зійти з дистанції
Так само, як і, на жаль, у будь-який момент переселенці на своєму життєвому шляху можуть повернутися до ОРДЛО. Тернополяни пройшли всі етапи переселенської блуканини. Переконалася, що внутрішньо переміщеним особам є досить тяжко адаптуватися в новому місті, знайти нормальний контакт, інтегруватися в суспільство, в громаду. І не завжди сама громада і самі органи державної влади намагаються цьому сприяти, але все ж таки вони намагаються, борються. І це дуже-дуже сильні люди з сильною волею. Гра така не задля розваги. Гра така, можна сказати, навіть деколи, що моменти є, що десь трошки піджимає, тому що завжди ніби співчутливо відносишся до людей, які стикаються з якимись проблемами. Але в цій грі є стільки моментів, що, напевно, я особисто зі всього, можливо, знала відсотків 40, не більше, що дійсно, які є перешкоди внутрішньо переміщених осіб, власне. Тернопіль не перше місто, в якому презентували переселенську блуканину. За допомогою гри шлях переселенця вже пройшли у Києві, Одесі, Львові. Менеджери проекту планують продемонструвати гру в усіх містах України. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Невдовзі у Тернополі з'явиться музей IT. У виставковому залі планують представити стару техніку. Відтак відвідувачі музею зможуть ознайомитись з історією вдосконалення різноманітних технічних приладів. Детальніше у наступному матеріалі. Відома тернопільська спортсменка Лілія Проць поспішає до ініціаторів створення IT-музею, щоб віддати стару техніку. Каже, вона їй вже не потрібна, тому вирішила внести свою лепту в створення нового цікавого закладу. У мене були телефони, і я не знаю, чому вони в мене так лишилися. Я знаю, що в мене ще є навіть касетний магнітофон десь, але його треба пошукати. Є касети і десь є бобіни, але це все треба пошукати. Так само є в мене вдома ще десь електронно-обчислювана машинка. Вона підключена не просто там калькулятор, а іменно така, що там складні формули. Я пам'ятаю, що ми в 9 училищі її використовували там для різних завдань, іменно на уроці інформатики, теж треба знайти. І я, звичайно, що підтримала цю ідею, і тому принесла поки що 2 телефони. Старі моделі різної електротехніки, пристроїв та гаджетів збирають у Тернополі благодійники фонду Magnetic One для музею інформаційних технологій, який планують відкрити у Тернополі. До створення музею може долучитися кожен, пожертвувавши стару техніку для наповнення полиць музею. Наразі вдалося зібрати близько 100 експонатів. Є такі прилади, які нам приносили, які люди ще дуже їм трохи важко відривати від серця, бо це спогади, це їхня якась історія життя. Але насправді, коли вони приносять, діляться, ми ці всі історії так само будемо описувати, бо це є жива історія тих самих людей. Але з іншого боку, вони готові це все нам віддавати, щоб музей утворився і щоб більше аудиторії людей це було доступно. І насамперед дітям, які наразі, можливо, не бачили тих старих пристроїв, для них це буде взагалі дуже цікаво, як це були кнопкові телефони, взагалі, які вони перші великі були. І так само, відповідно до комп'ютерів, що вони там мали більші габарити, ніж зараз сучасні. Музей IT планують відкрити у приміщенні Центру науки на площі Героїв Євромайдану у грудні. Тарас Бурак, Василь Панчук, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. 100 років тому, у період піднесення боротьби за відновлення української державності, з 1917 року в Україні розпочався рух серед українського православного духовенства та прихожан за відродження прабатьківської Української автокефальної православної церкви. Сьогодні у Тернополі з нагоди ювілейної дати відбулася урочиста академія. Віряни разом із священнослужителями співали духовні пісні, згадували нелегку історію церкви. Третій. Це український воєнний з'їзд проголосив, що Українська православна церква буде називатися автокефальна. І Українська православна церква з'їзд воєнний проголосив, що вона повинна бути незалежна від держави. Українська православна церква як самостійна автокефальна, у неї має служитися повсякчасно українською мовою. І сьогодні, 101 рік, ми стоїмо у історичному виміру. І я радий, щасливий, що прихильні на приклонні моїх
літ, я Господь ще дозволив, що я цю дату разом з вами відзначаю. Столітній ювілей відродження церкви Української автокефальної православної, яка і була гонимою, яка була переслідуваною, але, як кажу, ми раді тому, що, каже, наші діти наслідують ті стежки, які наші батьки, прадіди любили Христа, любили Бога. І ми маємо радіти тому дню, який сьогодні, каже, у цій філармонії зустрілися, каже, і не має значення, чи це автокефальна церква, це Київський патріархат, але прийшли і священники, і люди, і греко-католицькі, які об'єднують нас одну сім'ю, родину. Це велике свято, нас є одна, так як Україна, одна мати наша, яка є незалежною, спільною нашою є хатиною, яка об'єднує одне ціле. Це для мене подія дуже радісна, дуже хороша. Тому що зібралися багато талановитих людей і багато священників, які відроджували цю церкву. Сьогодні взагалі величезна дата, сторіччя Української православної церкви. Це досить велика дата, сторіччя, і ми сьогодні її визначаємо в такому великому форматі. І я тішуся з цього, що є сьогодні присутньо багато священників, багато молоді. І хотіла, щоб так і продовжувалось далі. Тобто, щоб церкви не ділилися на греко-католиків, православних, римо-католиків. Ми є всі одні, рівні під Богом. Я тішуся з того, що є багато віруючих сьогодні людей, присутні на цьому святі. Продовжуємо. Історія про негероїв у героїчний час. Прем'єру першої української психологічної драми показали у Тернополі. «Стрімголов» – дебютна повнометражна стрічка українського режисера Марини Степанської. Одну із головних ролей виконує тернопільський актор Олег Мосійчук. Історія про кохання звичайних людей, далеко не героїв, які мусять зробити непростий вибір в умовах героїчного часу. Так говорить про свій фільм режисер Марина Степанська. Стрічка філософська. Події розгортаються у 2014 році, в час Революції Гідності. Однак про Майдан згадують лише в кількох репліках сценарію. На першому плані – особисті переживання головних персонажів – 27-річних дівчини і хлопця. Якщо одним словом, то це історія про те, коли людина рухається назустріч своїй долі. І в масштабах своєї долі вона рухається стрімко до якогось фіналу певного. Але сам фільм, він швидше як оцей такий момент падіння, але в такій повільній фазі, знаєте, коли ви там замідляєте зйомку. От. Тому важко пояснити це раціонально. От. Ну і сам фільм, насправді, раціонально пояснювати важко, тому що одне з завдань було на невербальному якомусь рівні передати якісь відчуття, життя в паузах. Дідуся головного героя зіграв тернопільський актор Олег Мосійчук. Каже, від зйомок отримав цінний досвід, адже звик грати у театрі. Сценарій настільки зацікавив актора, що той, за його словами, не шкодуючи сил, викладався на повну. Тут повнометражний фільм. І звісно, що це було тяжко. От я пам'ятаю ті репліки. Олег Петрович, це театр імені Франка. Да? Бо театр завжди є ситуацією якогось все-таки плюсу, а тут в кадрі, ну як, тут і мені видається, що Степанська чи не перша відкрила якусь таку штуку для мене, що її фільми в актори в її фільмах страшенно відмінні від того, що я бачив там, навіть тепер, коли знімають такі ж ровесники, там, не знаю, режисери з досвідом. І це було теж надзвичайно цікаво. Тернополяни, які прийшли на прем'єру, кажуть, український кінематограф доволі перспективний. Останні фільми, які з'явилися у вітчизняному кінопросторі, сильні. Того ж очікують від першої української психологічної драми. Коли є якась презентація, звичайно, я йду, дивлюся, переживаю, хвилююся, бо ну, це своє, свій до свого по своє. І якщо... Розумієте, мене часом шокує, коли якісь закордонні фільми, ажіотаж, всі бігають, ах. А свого не цінять. Та наоборот, тут зараз повинно бути паломництво. Тут повинні бігти, тому що свої, наші, тернопільські, знімаються в дуже пристойних
українських, українських фільмах. Пропозиція з'явилася в цих фільмах, вона збільшилася, багато якісного матеріалу і, в принципі, після часів Євромайдану такі от соціальні теми часто піднімалися і вони були, в принципі, популярні серед глядачів наших. Але от вже з плином років вже от такі от художні з'являються, цікаві картини і, в принципі, дуже якісні, захоплюючі. Бюджет фільму – 10 мільйонів гривень. Це кошти Державного агентства України з питань кіно. Стрічка «Стрімголов» – одна із запропонованих цьогоріч на премію «Оскар». Однак відбору вона не пройшла. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вдалого продовження вечора, лише приємних новин.